English for Kids Online. Робочий зошит до підручника Оксани Карпюк. Англійська мова, 7 клас. Зошит авторів Косован Вітушинська. Тема третя. Будемо говорити про їжу, food. Kids Online – перше у нас заняття. Ми це відео зробимо одним таким шматочком, так? Тобто я залишу часомітки, а ви користуєтеся часомітками для того, аби знайти відповідний для себе урок. Домовились? Не забувайте про підписку на канал, звичайно, свою вподобайку. Ну і поїхали. І так, отже, тема третя, Unit 3, Kids Online, Exercises 1, 2, Page 26. Ну, звичайно, для того, аби було мені зручно, я інколи опрацьовую повністю весь матеріал, щоб потім записати відео. Інколи роблю це разом з вами. Тому будьте готові до різних подій. Тобто інколи я можу тему розбивати на декілька відео, ось, а інколи може бути все в одному відео просто поділено часомітками. Зрозуміли? Окей, і так, Kids Online, task 1. Read student's book pages 46-47, exercise 1, and unscramble the words as in the example. Прочитайте ще раз текст, який був у нас на сторінках 46-47 у підручнику, так, і запишіть правильно слова за прикладом. Текст ми з вами прочитали за підручником. Якщо ви ще не знаєте, де знайти, я залишу посилання на свій плейлист «Добірку відеоуроків» за робочим підручником нашим, який знаходиться на моєму основному каналі Apple Tree Channel. Тому, будь ласка, користуйтеся, заходьте, знаходьте відповідно третю тему Kids Online урок. And you're welcome! Переглядайте. Ну, а ми виконаємо це завдання. Отже, перше слово politeness, вічливість. Друге слово utensils, це кухонна утварь, так би мовити, кухонні речі. Третє chopstick, палички. Four device, прилад. Consider, щось розглядати. Шосте expect, очікувати. The seventh one respect, поважати. And serve, подавати або обслуговувати. Task B, write four sentences. Необхідно написати 4 речення. Use any of the words from exercise 1A. Використовуйте будь-які слова з правою 1A. Ну, тут дуже багато таких творчих завдань, де необхідно нам виконати їх, утворивши речення, склавши речення. Окей, the first sentence. It's important to show politeness when you meet new people. Важливо показувати вічливість, коли ви зустрічаєтеся з новими людьми. The second sentence. We should respect everyone's opinion. Ми маємо поважати думку кожного. Please consider using reusable utensils to reduce waste. Будь ласка, звертайте увагу на використання повторне, ну, речей для повторного використання, аби зменшувати викиди, зменшувати сміття. Waste, марнотратство. І так, reusable utensils. Що таке reusable utensils? Reusable – це якийсь кухонна утвар, яка може повторно використовуватися, так? Тобто, аби його не викидати одразу. І далі, she didn't expect to find her favorite device on sale. Вона не очікувала знайти її улюблений девайс, прилад на розпродажі, так би мовити, да? На гарній, ну, отримати значний, так би мовити, бонус за те, що ти можеш його придбати. Ну, on sale – це розпродаж, так? Окей, okay, good. Task 2. Постійно ставте, будь ласка, відео на паузу, аби зберегти час нашого відеоогляду, так? І так, fill in the blanks. Треба підставити у пропуски правильне слово. People in Europe use forks and knives, while in Asia chopsticks are the main device. Люди в Європі користуються виделками та ножами, в той час, як в Азії, головним девайсом, приладом є палички, chopsticks. 2. There are many items of technology that help us with cooking, such as a cooker, a fridge and a blender. Є багато технологічних одиниць, приладів, які допомагають нам при готуванні їжі, такі як плита, холодильник або блендер. І блендер, не або, а і блендер. 3. Some families still eat food with their hands or use only a fork and no knife.
Деякі сім'ї до цього часу користуються своїми руками або використовують лише виделку і не використовують ніж. Four, четверте. Proper eating includes not only the kind of food you have, but also the manner of serving it. Відповідне поїдання їжі так включає не лише вид їжі, яку ви маєте, але також манеру її сервірування. Так, five, п'яте. In some countries, people have a tradition to eat while sitting on the floor. В деяких країнах люди мають традицію споживати їжу в той час, як вони сидять на підлозі. The way you behave at the table can show everyone what kind of individual you are. Той спосіб, як ти поводишся за столом, може показати усім, яка ти людина. Seven. It's always important to consider where and with whom you are having your meal. Завжди важливо зважати на те, так звертати увагу, де і з ким ви маєте їжу, так, ви приймаєте їжу. And the eighth one, table manners vary from one country to another. Манери за столом відрізняються, так, від однієї країни до іншої, так, окей. Okay. Good. На цьому огляд уроку Kids Online, page 26 is over. Unit 3. Vocabulary. Tasks 3, 4, page 27. Fill in the blanks. Заповніть пропуски. Match the words with the pictures. Поєднайте слова з малюнками. Ну, тут малюнки в мене вийшли не дуже гарні, ну, повірте на слово, так? Okay, so the first one is blender. Перший – це блендер у нас. The second one is oven. Oven – духовка. Ось вона у нас. Three – glass. Номер 3 – це склянка, якої не видно тут. Number 4 – is a mixer. Mixer. Номер 4 – mixer. Number 5 – is a cup. Чашка. 6 – plate. Тарілка. 7 – a toaster. Тостер. Ось він трошки нижче ось тут. The next one – teapot. Заварник. Teapot. Number 8. Номер 8. 9 – is a fork. Номер 9 – виделка. 10 – is a fridge – холодильник. 11 – is a knife – ніж. And the 12th one is a bowl – bowl – миска. Поставте відео на паузу і тут, і тут, щоб написати правильно слова. Ну, я гадаю, що написати ви їх зможете, адже вони у вас є у підручнику. Task 4 – fill in the blanks as in the example. Заповніть пропуски, як у прикладі. I wear an apron when cooking to protect my clothes. Я одягаю фартух, коли готую, аби захистити свій одяг. Two. I use a knife to cut vegetables. Я використовую ніж, аби нарізати овочі. Three. I fry eggs in a frying pan for breakfast. Я смажу яйця на пательні на сніданок. I use a grater to grate cheese for my pasta. Я використовую терку, аби натерти сир для своїх макаронів. I boil water in a kettle to make tea. Я кип'ячу воду у чайнику, аби зробити чай. I serve soup with a ladle. Я подаю суп з допомогою ковшика. Ну, насипаю. 7. I wear oven gloves when taking a hot dish out of the oven. Я одягаю спеціальні рукавички для духовки, коли витаскую гарячу страву з духовки. 8. I cook rice in a saucepan. Я готую рис у кастрюлі. 9. I mix ingredients with a whisk. Я змішую інгредієнти з допомогою вінчика. І останнє. I measure sugar with a teaspoon. Я вимірюю цукор з допомогою чайної ложки. Поставте відео на паузу. На цьому огляд уроку vocabulary, page 27, is over. Unit 3. Reading. Exercises 5, 6, page 28. Read student's book, page 50. Exercise 2 and match the words with their meanings. Прочитайте, будь ласка, ще раз текст про чолов'ягу, так, який в дитинстві не любив їсти, а любив щось робити завжди зі страв, так, на столі. І поєднайте слова з їхніми значеннями. 1. Canvas. F.
A surface used for painting. Полотно. Це поверхня, яка використовується для малювання. Two. To carve. Вирізати. H. To make objects by cutting away material. Робити якісь предмети, вирізаючи матеріал. Three. Material. Матеріал. G. The substance from which something is made. Це речовина, з якої щось зроблено. Four. To hire. A. Наймати. To employ someone for a job or a task. Наймати когось на роботу або на якесь завдання. Five. To promote. Продвигати щось, підвищувати. B. To make something more widely known. Робити щось більш відомим. Sculptures. Скульптури. E. Artworks made by carving or shaping materials. Роботи мистецтва, зроблені шляхом вирізання або створення форми якихось матеріалів. І це людина, яка їсть, так? C. A person who consumes food. Людина, яка поїдає їжу. Споживає їжу. Consume – це споживати. І останнє – to wonder. D. To feel curiosity about something. Цікавитися, так? Дізнаватися щось. Write four sentences. Use any of the words from exercise 5A. Напишіть будь-які речі, напишіть чотири речення, використовуючи будь-які слова з правої 5A. The artist used a large canvas to create her masterpiece. Митець використовував велике полотно, аби створити свій шедевр. Друге речення. They decided to hire a new manager for the project. Вони вирішили найняти нового менеджера на проєкт. She wanted to promote her business through social media. Вона хотіла розвивати свій бізнес через соцмедіа, соцмережі. The museum displayed beautiful sculptures from ancient Greece. Музей показав прекрасні скульптури або виставив прекрасні скульптури стародавньої Греції. Поставте відео на паузу, будь ласка. Можемо зробити навіть шрифт трошки більшим. А ну зараз. О, щоб так було вам видніше. Бо я коли писала, мені здалося, що так буде краще, але ні. Будь ласка. Не забуваємо ставити відео на паузи. Так, я продовжую. Task 6. Write answers. Напишіть відповіді на питання за текстом, нагадую. What was the man like as a child when it came to eating? Яким був чоловік в дитинстві, коли справа доходила до їжі? He wasn't much of an eater when he was a child. Тобто він не був гарним їдаком, коли він був у дитинстві. How did the man entertain himself during lunchtime as a child? Як чоловік себе розважав, так, в дитинстві? He imagined that the pieces of broccoli were a forest and the beans were the ground. Він уявляв собі, що шматочки брокколі були лісом, а боби були землею. What did the man become? Ким став чоловік? He became a food artist. Він став митцем, який зображує їжу, який працює з їжею. Why does the man use the photos of his food art? Чому чоловік використовує фото свого гастрономічного мистецтва? He uses those photos to promote his work. Він використовує ті фото, аби продвигати свої роботи. І останнє. Does the man create food art just for the rich? Чи створює чоловік мистецтво так, з їжі, з продуктів, лише для багатих, заможних людей? Так? Why or why not? Чому, чому ні? He enjoys preparing food for his friends too. Він також насолодою готує їжу для своїх друзів також. He makes dinner for his family every day and they love it. Він готує вечерю для своєї родини, так, і їм вона подобається. Поставте відео на паузу. На цьому огляд уроку Reading на сторінці page 28 is over. Unit 3. Grammar. Переходимо до граматики. І на уроці за підручником ми з вами розбирали The Present Perfect Tense. Це у нас сторінка 29.
Окей. Write the verbs and brackets in the present perfect. Треба розкрити дужки і написати дієслова у теперішньому доконаному часі. Нагадую, як у нас утворюється present perfect. Залюбки нагадаю. Для I, he, she, допоміжне дієслово have. Для I, вибачте, I, you, with they. I, you, with they. Допоміжне дієслово have. Так, і для he, she, it. Він, вона, воно. Допоміжне дієслово has. Ну, в принципі, have змінюється для he, she, так само, як і в present simple на has, так? І дієслово за змістом у нас йде у третій формі. Тобто, третя колоночка неправильних дієслів або закінчення і дії, якщо дієслово правильне. Що позначає present perfect? Доконану дію, завершену дію. Коли відбулася дія, нам невідомо. This blender hasn't worked for a long time. Цей блендер вже не працює довгий час. Two. He has tried sushi before, so he knows what it tastes like. Він до цього пробував вже суші, тому він знає, як вони на смак. He has wanted to try that new recipe for months. Він хотів спробувати новий рецепт, цей вже довгі місяці. Four. They have eaten all the pizza, so there is none left for us. Вони з'їли всю піцу, тому нам нічого не залишилось. Five. Sarah has dreamt of being a chef since childhood. Сара мріяла стати кухарем з дитинства. I have prepared lunch for everyone, so let's sit down and eat together. Я приготував обід для всіх, тому сідайте і їмо разом. We have tasted the soup and it needs more seasoning. Ми спробували суп і йому потрібно більше приправ. The eighth one. He has experimented with different spices since last month. Він експериментував з різними спеціями з минулого місяця. Він експериментує. Nine. They haven't finished the pasta yet, so there's still some in the bowl. Вони ще не завершили пасту, тому є ще якась кількість її у мисці. The tenth one. So she has practiced her knife skills for hours. Вона практикувала свої навички користуватися ножем довгі години. Поставте відео на паузу. Task 8. Write sentences in the present perfect as in the example. Напишіть речення у present perfect як у прикладі. Have you ever eaten sushi? Ви коли-небудь їли суші? 2. We've eaten spaghetti for years. Ми їли спагетті довгі роки. Have the children baked cookies this week? Чи готували діти, пекли діти печиво на цьому тижні? 4. He's made sandwiches a couple of times this week. Він робив бутерброди декілька разів на цьому тижні. 5. Have the children tasted ice cream before? Чи смакували, пробували діти морозиво до цього? And the last one, they haven't tasted Japanese cuisine yet. Вони ще не спробували японської кухні. Поставте відео на паузу. На цьому огляд Grammar на сторінці 29 завершений. Unit 3. Listening. Exercises 9-10. Page 30. Це було аудіювання. У підручнику ми з вами прослухали, зробили завдання до підручнику на сторінці 53. А тепер нам необхідно поєднати слова з їхніми значеннями. І так, перше, cut – різати, see – to divide something into smaller pieces – розділяти щось на менші шматочки. Two – squeeze – видавлювати, і to press something with your fingers – натискати на щось своїми пальцями. Three, pour, наливати. A, to move a liquid from one container to another. Four, fry, смажити. F, to cook food in hot oil or fat. Готувати їжу в гарячій олії або жирі. Five, mix, змішувати. H, to combine different things thoroughly.
поєднувати різні речі ретельно. Ретельно поєднувати різні речі. To cool down. Охолоджувати. G. To make something cooler. Робити щось прохолоднішим. 7. Wait. Чекати. B. To remain in one place or delay action. Залишатися на одному місці або переносити якусь дію на потім. And the last one, grill. D. Готувати на грилі. To cook food over a very strong heat. Готувати їжу на дуже сильним жаром. Good. І потім нам треба було написати 4 речення, ще використовуючи будь-які з цих слів. First, cut the vegetables into small pieces. Спершу розріжте овочі на маленькі шматочки. Squeeze a lemon over the salad for extra flavor. Необхідно видавити лимон над салатом для додаткового смаку. After you fry the chicken, let it cool down before serving. Після того, як ви посмажили курятину, дозвольте її охолоднути перед подачею, остудитися, так? І останнє, mix all the ingredients together. Змішайте усі інгредієнти разом. Good, поставте відео на паузу. Task 10. Fill in the blanks. Необхідно поставити пропущені слова до речень. Stacy is watching a video how to make a warm fish salad. Стейсі дивиться відео про те, як зробити теплий рибний салат. 2. Brittany agrees to make the salad with Stacy. Брітні погоджується зробити салат зі Стейсі. 3. The chef suggested cutting the ingredients into small pieces. Шеф пропонує нарізати інгредієнти на маленькі шматочки. Brittany is surprised because the recipe needs a lot of oregano. Брітні здивована, тому що рецепт містить багато орегано. Okay. The chef advises frying the fish in a pan or on a grill. Шеф пропонує смажити рибу на пательні або на грилі. Stacy wants to make their mom happy when she comes home. Стейсі хоче, аби матуся була щаслива, коли вона прийде додому. And the seventh one, so the chef says that the recipe is very simple. Шеф говорить, що рецепт дуже простий. Поставте відео на паузу. На цьому огляд уроку Listening Page 30 is over. Unit 3. Vocabulary. Exercises 11, 12, 13, page 31. Unscramble the words. Напишіть в словах слова правильно, з поданих слів. І так, перше – це bake – випікати. Two – chop – нарізати. Three – roast – смажити. Причому смажити – це roast meat, наприклад, м'ясо можна смажити. Це може бути в духовці, roast. 4. Add – додавати. 5. Boil – варити. 6. Blend – змішувати. And 7. Stir – мішати. Розмішувати, наприклад, в якійсь посудині щось. 12. Circle the correct variant. Обведіть правильний варіант. Перше. 1. You need to chop the onion before adding it to the salad. Вам треба нарізати цибульку, аби додати її до салата. 2. Sarah wants to bake a cake for her friend's birthday. Сара хоче спекти тортик на день народження свого друга. 3. Stir the sauce continuously to prevent it from sticking to the pan. Помішуйте соус поступово, аби він не пристав до пательні, не прилип. 4. We are going to roast the chicken on the barbecue. Ми збираємося засмажити курятину на барбекю, так, або, ну, зробити шашлик, виходить. 5. The chef will blend the fruit to make a tropical smoothie. Шеф буде в блендері збивати фрукти, аби зробити тропічний смузі. 6. It's important to boil the pasta until it's al dente. Важливо варити пасту до стану al dente, майже готова.
And the last one. We wanted to add some spices to the salad. Ми хотіли додати спеції до салату. Поставте відео на паузу. Task 13. Write sentences as in the example. Напишіть речення, як у прикладі. Use the words from exercise 11. Використовуйте слова з прави 11. Перше. He's chopping onions to make a vegetable soup. Він нарізає цибулю, аби зробити овочевий суп. 2. Друге. He's roasting meat to make dinner. Він смажить м'ясо, аби зробити вечерю. Третє. He's editing. He's adding some spices to make salad tastier. Він додає спеції, аби зробити салат смачніше. He's boiling some eggs to make a salad. Він варить яйця, аби зробити салат. He's blending fruit to make smoothie. Він взбиває фрукти, аби зробити смузі. Поставте відео на паузу. На цьому огляд уроку Vocabulary Tasks 11, 12, 13 на сторінці 31 завершено. Grammar Tasks 14, 15, page 32. Граматика. І так ставимо спецпитання до речень з Present Perfect Tense. She has cooked spaghetti for dinner. Вона приготувала спагетті на вечерю. What has she cooked for dinner? Питання настояло до додатка в реченні. Що вона приготувала на вечерю? 2. Sara has blended a banana smoothie. Сара зблендерила смузі з банана. Да, зробила. Отже, Сара. Питання до підмета. Who has blended a banana smoothie? 3. The large pot was burned. Велика каструля згоріла. Отже, which pot has burned? Котра каструля? 4. He has bought the ingredients for the cake at the supermarket. Він придбав інгредієнти для тортика в супермаркеті. Отже, питання до обставини. Where has he bought the ingredients for the cake? Де він придбав інгредієнти для тортика? 5. She has prepared a salad because it's healthy. Вона приготувала салат, тому що це здорова їжа. Отже, explain. So we should explain why. Why has she prepared a salad? Чому вона приготувала салат? І останнє. I have baked chocolate cookies in the oven. Я спік, так, шоколадне печиво у духовці. What have you cooked in the oven? Що ти приготував? Поставте відео на паузу. Task 15. Write WH questions to the sentences. Use the words and brackets. Тепер нам необхідно поставити такі ж самі спецпитання, але використовуючи питальні слова. For example, I've prepared a cheese omelette for breakfast. Я приготував сирний омлет на сніданок. What have you prepared for breakfast? Що ти приготував на сніданок? My mom has already finished the cooking. Моя матуся вже завершила приготування їжі. Питання who? Who has already finished the cooking? Хто завершив приготування їжі? 3. I've just baked the cookies to give my mom a surprise. Я тільки завершив приготування, так, спікті печиво, аби здивувати матусю. Why? Why have you baked the cookies? Чому ти випікав печиво? 4. We have found a great recipe for leek soup on the internet. Where? Ми знайшли чудовий рецепт супу з порею, луку, цибулі порею, да? В інтернеті. Отже, де? Where have we found a great recipe for leek soup? Де ми знайшли чудовий рецепт для цього супу? 5. She has chosen the classic lasagna recipe. Which lasagna recipe has she chosen? Котрий рецепт лазані вона обрала, да? Тобто відповідь буде який? Classic. І останнє. My sister has mixed the ingredients for pancakes. What? What has my sister mixed? Що зміксувала, перемішала моя сестра, да? The ingredients for pancakes. Інгредієнти для панкейків. Поставте відео на паузу. На цьому огляд уроку Grammar, page 32, is over. Завершено. Unit 3. Lesson Speaking. Tasks 16, 17, page 33.
Rewrite the sentences in the present perfect as in the example. Запишіть речення, перепишіть речення в present perfect, як у прикладі. Sarah cooked rice with chicken. Сара приготувала рис з курятиною. Sarah has already cooked rice with chicken. Сара вже приготувала рис з курятиною. I baked bread. Я пік хліб. Це у нас past simple tense. Present perfect. I have never baked bread. Я ніколи не випікав хліб. Three. They didn't make a cake. Вони не готували ніколи, ну, торт. They haven't made a cake yet. Вони ніколи не готували ще тортика. Four. We didn't eat a cheese omelet. Ми не з'їли сирний омлет. Переробили в present perfect. We haven't eaten a cheese omelet since last week. Ми не їли омлет з сиру з минулого тижня. Five. My mom didn't use that blender. Моя матуся не користувалася тим блендером. My mom hasn't used that blender for ages. Вибачте, тут hasn't. Моя матуся не використовувала той блендер вже дуже давно. І останнє, Tom prepared the ingredients for the salad. Tom приготував інгредієнти на салат. Tom has just prepared the ingredients for the salad. Tom тільки-но приготував інгредієнти для салату. Отже, таким чином ми ввели, по-перше, ми змінили past на present perfect. Ну і, звичайно, ввели в речення слова, які нам дано були у дужках використати. Поставте відео на паузу. Task 17. Нам пропонують створити діалог. Have you... Ну, діалоги, так, маленькі діалоги. Have you ever baked cookies? Yes, I have baked cookies many times. Ти вже випікав печиво, так, і випікав печиво багато разів. Це друге питання. What new dish have you made recently? Яку нову страву ти зробив нещодавно? I've made a new salad recently. Нещодавно зробив новий салат. Have you ever changed a recipe? Ти коли-небудь змінював рецепт? Yes, I have changed a recipe. Так, я змінював рецепт. Have you ever made pasta? Коли-небудь готували пасту? Yes, I have made pasta. Так, робив. Готував. Who has given you a recipe recently? Хто нещодавно давав тобі рецепт? Угу. My mom has given me a recipe recently. Моя матуся давала мені нещодавно рецепт. Has your cooking improved over time? Твоє приготування їжі вдосконалилося протягом, ну, чи протягом якогось часу? Yes, it has improved over time. Так, з плином часу воно вдосконалилося. Поставте відео на паузу. На цьому огляд уроку speaking, сторінка 33, завершено. Unit 3. Writing. Exercises 18AB, page 34. 34 сторінка, у нас лише одна вправа, але вона складається з двох частин. 18A. Match the names of the dishes with the ingredients. Поєднайте назви страв з інгредієнтами. Write their recipes as in the example. Напишіть їхні рецепти, як у прикладі. Okay. Okay, so the first one is B, paella. Spain, що туди входить? Rice, peppers, tomatoes, onions, garlic, seafood mix. Mix морської їжі. Two, croissant. C, France, flour, борошно, eggs, sugar, butter, chocolate. Three, pizza. D, Italy. Bread base, sausage, tomatoes, cheese, basil, tomato sauce. Отже, це bread base, маємося на увазі база вже. Тобто ми вже не будемо говорити, як ми готуємо основу піци, просто вже інгредієнти. І останнє – салат A, це у нас Греція, Greece. Olives, tomatoes, cucumbers, onions, cheese and olive oil. А тепер нам треба написати рецепти. Перший рецепт – це у нас рецепт, я так розумію, чого перший? Паельє, так? Ага. Fry onions, garlic and peppers in a pan for 5 minutes. Смажте цибулю
часник і персі у патель, на пательні 5 хвилин. Then add tomatoes, seafood mix, rice and water. Потім додаєте помідори, мікс морепродуктів, рису і води. Season with salt and pepper. Заправляємо сіллю та перцем and boil until rice is cooked. Готуємо до того, як рис приготується. Two. Це у нас іде круасан. Mix flour, eggs, sugar and butter to make a dough. Ми змішаємо борошно, яйця, цукор і масло вершкове, аби зробити тісто. Roll out the dough, fold it several times and add chocolate if desired. Розкатаємо тісто, складемо його декілька разів, додамо шоколад, якщо там потрібно. Shape into a crescent and bake in the oven until golden. Ну, мається на увазі, зробимо у формі на півмісяця, да? І потім запікаємо у духовій шафі до золотистої скоринки. Третє, spread tomato sauce. Третє, це у нас що? Піца. Spread tomato sauce on a bread base. Намажемо томатним соусом основу. Add sausage, tomatoes, cheese and basil on top. Зверху додамо ковбасу, томати, сир і базилік. Bake in the oven until the cheese melts and the crust is golden. Запікаємо у духовій шафі до того, доки сир не розтане і скоринка не буде зеленою його кольору. Золотистого кольору, вибачте. І останнє four, це у нас оцей грецький салат, так? Chop olives, tomatoes, cucumbers and onions. Наріжмо оливки, помідори, cucumbers, огірки і цибулю. Ой, ну я оливки для цього салату ніколи не чоп. Цілі. Mix them in a bowl with cheese and drizzle with olive oil. Змішайте їх у тарілці, ну, в мисці з сиром. Ну, відповідним сиром, так, і трошки треба збризнути оливковою олією. Ну, і ще, в принципі, додаємо що туди? Звичайно, lemon juice. Yes, lemon juice. Поставте відео на паузу. І переходимо до наступного. Це у нас буде, напишіть короткий рецепт вашої улюбленої страви. Ну, я взяла фруктовий салат. Cut some apples, bananas and strawberries into small pieces. Наріжте яблука, банани і полуничку маленькими шматочками. Put all the fruits in a big bowl. Покладіть фрукти у велику миску. Squeeze a little lemon juice on the fruits. Трошки видавіть лимонного соку на фрукти. Mix everything with a spoon. Додайте, змішайте все ложкою. Add a little honey if you like. Додайте меду, якщо вам подобається. So enjoy! Enjoy your fresh fruit salad, насолоджуйтесь вашим свіжим фруктовим салатиком. Поставте відео на паузу. Справа в тому, що тут має бути багато пауз, адже у вас багато матеріалу, який потребує написання. Good. That's all for now. Наразі це все. Огляд уроку writing is over, завершено. And finally, look back. На сам кінець у нас є look back, огляд того, що ми робили за третім юнітом. Це у нас вправи 19-20 на сторінці 35 та вправи 21-22 сторінка 36. Перше, оберемо зайве. І так, перше. Saucepan, teapot, blender, bowl and frying pan. Ну, я взяла блендер, тому що блендер – це девайс, а всі останні – це kitchen utensils. Add, fry, grill, roast and bake. Ну, add – як додати щось до чогось, а fry, grill, roast, bake – це види приготування їжі. Three – onions, tomatoes, potatoes, dill and cucumbers. Dill – укроп, приправка, всі інші – це vegetables. Four – fridge, apron, mixer, toaster, oven. Усі слова, крім слова apron – це у нас devices, а apron – це у нас фартух. 5. Soup, salad, squeeze, sandwich, sushi. Ну, тут squeeze – це дія. Вижимати. 6. Vinegar, salt, olive oil, pepper. Це у нас приправи. Seasonings, так би мовити. А кейк – це щось солодке вже. Blend, boil, stir, chop, mixture. Я написала mixture – це те, що змішане, так? Тобто те, що вже змішали. Суміш, так? А це усі останні слова – це дієслова. The eighth one – pancakes, pies, toast, biscuits and cakes. Toast – зайве, всі останні слова – солодке, позначають.
Nine, spoon, fork, knife, plate, grater. Grater – це у нас терка. Всі інші – це у нас слова, які належать до kitchen utensils, які знаходяться на столі під час подачі їжі. Ну і останнє – це pour, filet, cool down, bake and chop, filet, філе. Усі останні слова – це дієслова. Наливати, охолоджувати, запікати та нарізати. Поставте відео на паузу. Write answers using the present perfect. Напишіть відповіді, використовуючи теперішній закінчений довконаний час. Has anyone in your family ever baked bread? Чи хтось у вас в родині коли-небудь випікав хліб? Yes, my mom has. 2. What interesting foods have you eaten? I have eaten mussels with cream sauce. Щось, яку цікаву їжу ви їли? Я їла мідії у вершковому соусі. 3. Have you ever mixed unusual ingredients together in a dish? Ви коли-небудь змішували незвичайні інгредієнти у страві? Yes, I have mixed unusual ingredients together in a dish. 4. Have you found a new favorite recipe recently? Recently, вибачте. Yes, I have found a new recipe recently. Так, я знаходила нещодавно цікавий рецепт. 5. Who has taught you how to cook your favorite dish? Хто навчив вас готувати вашу улюблену страву? My mom has. The next one. Have you ever hosted a dinner party at your home? Ви коли-небудь приймали вечерю, так? Тобто вечірку з приводу, з нагоди вечері у вас вдома. No, I never hosted a dinner party at my home. Так, dinner party, double N. Have you ever tried cooking using exotic ingredients? Чи ви коли-небудь пробували готувати, використовуючи екзотичні інгредієнти? Yes, I have tried cooking using exotic ingredients. Окей, поставте відео на паузу. Task 21. Match the sentences as an example to make a dialogue. Поєднайте речення, аби створити діалог. Hi, Chef Sam. Could you teach me how to cook pasta? Привіт, Chef Sam. Чи не могли б ви мене навчити, як готувати макарони? See, of course, Emily. Cooking pasta is easy. Звичайно, Емілі, приготування пасти – це дуже легко. First, pour some water in the pot and put it on the cooker. Спершу налийте водичку в кастрюлю і поставте її на пічку. How much water do I need? Скільки мені води потрібно? І, you need enough water to cover the pasta. Вам тобі потрібно достатньо води, аби вона покривала пасту. Then add a pinch of salt to the water. Потім додайте дріб'язок, так, солі до води. Do I need to wait for the water to boil? Чи потрібно мені чекати, поки вода закипить? Yes, Emily. Wait until the water is boiling, then add some pasta. Так, Емілі, дочекайся, доки вода не закипить, а потім додавай пасту. How long does it take to cook? Скільки потрібно готувати? G. It depends on the type of pasta. Залежить від типу макаронів. Then add a pinch of salt to the water. А потім додай... Стоп. Follow the instructions on the packet. Слідуй інструкціям на пакетику. Stir occasionally to prevent sticking. Помішуй поступово, так, аби запобігти прилипанню, злипанню. Окей. Okay. How do I know if it's cooked? Як я дізнаю, що воно приготувалося? B. Taste a piece. Спробуй шматочок. It shouldn't be very soft. Він не повинен бути дуже м'якеньким. When it's ready, turn off the heat and drain the water. Коли воно готове, ну, паста готова, вимкни вогонь, так, і злий воду. Can I add some sauce now? Чи можу я зараз додавати соус? Yes, you can add any sauce you like. Так, ви можете додавати будь-який соус, який вам подобається. Mix it well and your pasta is ready to eat. Гарно його змішайте і ваша паста буде готова до споживання. Thank you, Chef Sam. I can't wait to try it. Дякую, Chef Sam. Я не можу дочекатися, коли я її спробую. F. You're welcome, Emily. Enjoy your meal. Будь ласка, Емілі, смачного. Ось це у нас було вправа 21. І остання вправа – write a short recipe for any famous Ukrainian dish. Ну, звичайно, ми будемо говорити про борщ. Написати треба рецепт відомої української страви. Cut potatoes, carrots and beets into small pieces.
наріжте моркву, картоплю і буряк на маленькі шматочки. Put the potatoes in a saucepan with water and boil them. Покладіть potatoes, так, картоплю до кастрюлі і з водою і зваріть їх. Картоплю зварити, да, треба. In a pan, fry the carrots and beets with some oil. На пательні підсмажте моркву. Тут ще немає, до речі, onion, діти. Вибачте. І ще ж onion, цибулю забули. Onion, да? In a pan, fry the carrots, onions, and beets with some oil. От. На пательні посмажте моркву, цибулю, буряк з олією. Add cabbage to the saucepan, then add the fried carrots and beets. Додайте моркву, капусту до кастрюлі, і потім додайте смажені carrots, onions and beets. Onions, забуваю. І потім додайте ще цибульку, ну, зажарку, да, засмажене, що було у нас. Моркву і буряки. Season with salt and a little pepper. Заправте сіллю і трошки перцем. Ну, кому як. Я тут не вказувала tomatoes, до речі. Можна ще й tomatoes, да? Там, де нас засмажка наша, можна tomatoes додати ще. Okay, cook for 20 minutes. Готуйте 20 хвилин. Serve with a spoon of sour cream on top. Enjoy your borscht. Подавайте з ложкою сметани, ну, смачного, насолоджуйтесь своїм борщем. Тобто сюди можна що? Додати ще tomatoes. In a pan, fry the carrots, tomatoes, onions and beets. Yes? Хто додає томатну пасту, да? Хто томати, хто як. Клиць, поставте відео на паузу. Ну, а потім, звичайно ж, підлаштуйте під свою рецептуру. На цьому огляд уроку Look Back завершено, як і огляд повністю третьої теми. Користуйтеся часомітками, не забувайте це робити, не забувайте ставити свої вподобайки, так я подивлюся, скільки людей зацікавлені в таких відео. Goodbye, good luck, до зустрічі, підписуйтесь на канал English for Kids Online.